Доброго дня і вітання з Днем Незалежності. В студії Радіо Свобода я Марічка Набока і зі мною виконавчий директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика Світлана Яременко. Доброго дня. Доброго дня. Пані Світлано, якщо згадувати 1991 рік, як за вашим враженням, за вашими спогадами тоді сприйнялося проголошення незалежності от на Донбасі? Ну, якщо чесно, то по-різному. Треба сказати, по-різному, звичайно. Ну, але серед людей, які оточували мене, а це українська громадськість, це якраз свідомі українці, які, власне, і виборювали цю незалежність, і докладались до її проголошення, ну, сприйняли з величезним піднесенням. Це була така ейфорія, це була така гордість. І, звичайно, що ми вірили, що, ну, буквально завтра Україна стане цивілізованою державою і житиме почнемо зовсім по-іншому. Я знаю, що ви сьогодні побували на параді, на Хрещатику в Києві. Скажіть, будь ласка, як враження? Ой, ви знаєте, я просто переповнена емоціями. Якщо буквально до вчора я ще сумнівалася, чи потрібен парад, чи ні, коли в нас така скрутна ситуація, коли в нас така криза, і коли у нас війна, неоголошена війна Росії проти України, і в цей час проводити парад, ну і багато було різних думок, різних суперечок, і в засобах масової інформації ми це спостерігали, і в соціальних мережах, то сьогодні я таки впевнена, що цей парад був потрібен. Ви знаєте, ну стільки людей, як сьогодні, я не бачила давно. І таких натхненних, гордих облич, як сьогодні, я теж також давно не бачила. Люди буквально, наші солдати проходили, а люди аплодували, дехто плакав, а сльози справді було важко стримати. Я сама, я просто така горда і така переповнена емоціями. І, ну, справді відчула якийсь такий енергетичний заряд від цього дійства. Ну, я думаю, що нам є чим пишатися. Ми тепер справді маємо армію, і хай це бачить весь світ, в першу чергу Росія. І я думаю, що цей парад об'єднає людей, ще раз нас об'єднає. І, знову ж таки, цей парад додасть нам патріотизму, можливо, збудить якісь гени, які в когось ще сплять, ось ці патріотичні гени. І я думаю, ми зовсім по-іншому будемо ставитись до своєї країни, ми будемо пишатися нею ще більше. Дуже цікаво, що ви впевнилися, що цей крок влади дійсно був вірний. А якщо дивитися про те, що зараз керівництво країни робить на звільнених територіях, особливо в медіа, сфері, вам як медіаексперту дуже б хотілося поставити це запитання. На жаль, робить дуже мало. Мені прикро про це говорити, тому що ми говоримо про інформаційну ізоляцію окупованих територій вже фактично півтора року, але, на жаль, майже нічого не міняється. На окупованих територіях досі працюють всі російські канали, крім того, сепаратистські канали, виходять сепаратистські газети, які настроюють людей проти України. І, ну, от буквально на днях Міністерство інформації прозвітувало про те, що нарешті, через півроку після того, як їх отримали підключені передавачі, ретранслятори, які мали допомогти подати сигнал українським каналам на окупованій території, але, на жаль, ми опитали жителів і фактично нічого не змінилося. Де-не-де пробиваються українські канали, але, на жаль, не у всіх, ну, тобто ті, хто мав тарілки, вони бачать і зараз дивляться, а по ефірному телебаченню, на жаль, їх все-таки немає. Ну, і крім того, мушу сказати, що, на жаль, не краща ситуація і на звільнених територіях. Так само працюють всі російські канали. І українські канали працюють, так, але ж ви розумієте, ну, яка потуга російських каналів. І, на жаль, багато жителів Донецька і області, і Луганської області надають перевагу якраз російським каналам. І ви знаєте, що особливо прикро, за цих півтора року, ну, фактично, люди на окупованих територіях та і на звільнених не отримали ні якихось серії листівок спеціально підготовлених, ні спеціально випущених газет.
Тобто те, що повинна робити держава, фактично виконують громадські організації. Наприклад, комітет виборців, Донецька організація комітету виборців України і Донецький прес-клуб зараз випускають газету «Голос Донбаса», де об'єднали сили інтелектуалів з Донецької області і не тільки, і фактично намагаються донести об'єктивну картину тих подій, що відбуваються в Україні. Так само громадське телебачення Донеччини дуже активно працює. Сайт «Новості Донбаса», сайт «Острів». До речі, сайт «Новості Донбаса» і сайт «Острів» і до війни були в опозиції до влади і до президента Януковича. І фактично вони таку намагаються просвітницьку роботу проводити. Ну і, власне, дуже прикро про це говорити, тому що люди на окупованих територіях і люди на звільнених територіях потребують інформації з України. З ними потрібно працювати. Розумієте, зараз ми багато, знову ж таки, багато суперечок виникає з приводу того, проводити вибори на звільнених територіях чи не проводити. І ви знаєте, я особисто, знаючи ситуацію там і в інформаційному просторі, і взагалі в середовищі, і спілкуючись з тими людьми, я переконана, власне, я погоджуюся із головою обладміністрації Луганської області Георгієм Тукою, що не можна зараз проводити вибори. Тобто, звичайно, з одного боку, так, ми і зараз маємо при владі тих, хто і раніше знаходився при владі. Це колишні регіонали, і це, власне, опозиційний блок новий. Зараз там створюються нові партії, як «Наш край», ну, тобто намагаються старим кадрам придати нове обличчя. От, з одного боку, так, ми і зараз маємо ці погані, неякісні, скажімо, не проукраїнські кадри. Але чи будуть вони кращими після виборів? Після таких виборів, по-перше, люди будуть боятися прийти на ці вибори, просто ризикувати своїм життям. По-друге, вони знаходилися півтора року, як я вже казала, під таким потужним впливом російської пропаганди. Як можуть проголосувати ті люди, якщо вони настроєні проти України? Крім того, маємо враховувати, як би то не було, звичайно, що українська армія спеціально не обстрілювала житлові квартали. Але це війна. І траплялося всяке. І є випадки, коли люди справді загинули. І в родинах, в тій чи іншій родині, розумієте, загинули люди. І цим людям дуже важко пробачити Україні, і українській владі, і українській армії. І тому, перш ніж проводити ці вибори, з моєї точки зору, потрібно працювати з людьми. Потрібно надати їм об'єктивну інформацію. А найперше, що потрібно, так це я вже дітільки можу про це кажу, що найбільшою помилкою української влади, Міністерства оборони, СБУ було те, що з самого початку не була виведена з ладу телевишка у Донецьку і Луганську. Це була найбільша помилка. І якщо цього не зробили до цього часу, то, можливо, хоч зараз це варто зробити, адже вже зрозуміло, що це так швидко не закінчиться, що це надовго. Тобто, найперше, треба уникнути ось цієї російської пропаганди. Тобто дати людям якомога більше правди, якомога більше об'єктивної інформації з України, з великої землі, щоб вони розібралися врешті, що відбувається. І, звичайно, велика роль у цьому журналістів. Я дуже вам дякую за розмову. На жаль, наш час сплив. В студії Радіо Свобода була Світлана Єременко. А марафон до Дня Незалежності триває.